Добрый день. Добрый день. Вы один? Да. Давайте ваши документы. Для выезда яки? Треба? Да. Да? Да. Французьку за хостелем у Львові перевірили ваші колеги. Ну ви ще не виїжджали по цих документах? Ні. Я по ним виїжджав, ми їх взяли перевіряти у Львові, і Львові перевірили, сьогодні привезли. А перевіряли, да, якщо? Ну, ваш там інститут, там чи що. Ага. Я думаю, добре, що вас там знають. Зараз. Вас канал? Ні, не потрібно. Я вам так само принесу.